Виникла така ідея створити конкурс в Фейсбуці, де люди там зможуть там, якби, там такі з жартом, да, якісь там речі написати там про водоканал, а ми зможемо, я потім зможу там їх розмістити на брендованому одязі там, від водоканалу. Ці всі надписи мають привертати увагу, а і можливо так само звертати на якісь там больові точки, які є на в роботі водоканалу. Такі, наприклад, як оплата там послуг населенням, оплата послуг юридичними підприємствами, а наявність там наш там, ну, пошкоджених водомереж, там каналізаційних мереж, необхідність інвестування в цю галузь. Це буде досить гарним приводом для того, щоб звернути увагу громади до проблем, які є на водоканалі, взагалі до цієї сфери. За перше місце в нас передбачено 700 гривень переможцю, за друге місце 500 гривень і за третє місце 300 гривень.